Сьогодні осколок знаходиться в вашій спині досі. Настільки дурний час, що тобі доводиться говорити зі своїми батьками про те, як тебе хоронити раптом, що? Чи живі ваші побратими, які сьогодні збережені на фотосвітлинах? Це, умовно, рандомні персонажі, з якими ти побачився в перший раз. Як довго ми протягнемо? Мій командир каже, ти ж ПКМом вмієш користуватися? Я такий, ну та, звичайно. Я приходжу туди, а там не ПКМ, там якийсь чехословацького виробництва, ще саме чехословацького виробництва кулемет. І він там зовсім, ну, типу, механізм мені не зрозумілий. Вітаю, ви на телеканалі «Віта», і це програма «Наші». В ній ми спілкуємося з людьми, дотичними до війни, волонтерами, військовими та просто свідомими громадянами. І сьогодні поряд зі мною вінничанин Олексій Назаренко, піхотинець, який виконував бойові задачі на Запорізькому та Донецькому напрямках. Доброго дня. Вітаю. Олексію, як себе почуваєте? Адже знаємо, що ви отримали поранення. Якої складності воно було, як ви з нього вийшли, як сьогодні почуваєте себе? Ну, зараз я почуваю себе добре, бо я вдома, в колі близьких людей. А поранення було, ну, на той момент мені здалося важким, тому що було незрозуміло ступінь складності, тому що прилетіло в спину між бронею та поясом. І ще по відчуттям було незрозуміло, бо таке враження, що як ніж в масло зайшов. Ось. І ну, на той момент мені здавалося, що буде важко, але через якісь пару хвилин я зрозумів, що я можу стояти на ногах. В тій ситуації я думав, що доведеться ще чекати і чекати евакуації, але вийшло так, що там ще одного хлопця було поранено, то ми вирішили, що я буду разом з ним виходити. От. То я тоді вийшов своїми ніжками і поїхав відпочивати після того. Сьогодні осколок знаходиться в вашій спині досі? Так, залишили на пам'ять. Треба ж пам'ятати про Донеччину. Чому не діставали вам його? Ну, бо сказали про те, що після операції будуть, ну, складніші наслідки, ніж просто його залишити. Як вам ходити по всі рамки металошукачі? Я поки з цим не стикався. Хоча мені казали, що МРТ не можна буде зробити. Або роздягатись доведеться, або якусь довідку мати, щоб типу, показати. Ну, я не знаю, де її взяти ще, тому поки літати ж не можна нікуди. Сьогодні так складається, що наших військовослужбовців, які навіть там знаходяться у відрядженнях, чи так як ви сьогодні тимчасово демобілізовані, війна їх не залишає. Ви продовжуєте туди їздити на фронтовій лінії, продовжуєте нести місію якусь таку інформативну. Адже знаємо, що у вас є фотопроект. Який зміст сьогодні передають фотосвітлини, зроблені на війні? А окрім того, що там фото ваших побратимів, які вони настрої передають, з якими емоціями вони там? Вони можуть бути різними, але я себе ловив на тому, що в залежності від того, напевно, з яким настроєм дивитись. Тому що з одного боку, якщо ти дивишся на фотографію, бачиш ці змучені обличчя, ось, але якщо, напевно, додати якогось контексту, то вона сприйметься зовсім по-іншому. Тому що от в мене є там фотографії, скажімо так, ми проводжали старий рік, і в хаті, в якій ми перебували, ну, це наша позиція була, там над дверима висіли ці обої, отако, типу, як обкинулись. Звисали, да, вже здерці. Я просто бачу, типу, там літера ОМ. І я щось не зрозумів, ну, що там таке, і я тако їх піднімаю, там, типу, з новим годом. І ми просто, я кажу, треба запечатліти, бо у нас така з'явилась новорічна атмосфера в той момент, тому що, типу, думали, як його будемо зустрічати. Ну, нам, слава Богу, не довелося його там зустрічати, але, тим не менш, такий кадр був теплий, запам'ятався назавжди. Чи живі ваші побратими, які сьогодні збережені на фотосвітлинах? Ну, на світлинах, слава Богу, так, всі. Просто коли фотоапарат з'явився, то не завжди зі всіма десь був. І, ну, тих, кого нема, то в мене так, можливо, так на телефоні збереглись. А так, то, слава Богу, ну, в основному живі. А чи не боялися ви, що фотоапарат потрапить до ворога і, можливо, він якось використає ці кадри в своїх цілях? І на той момент я не так переживав, якось типу байдуже було. Ну, не то, що там якось я халатно відносився до цього, просто було відчуття, що все буде добре, і, в принципі, поки так і йшло.
Сьогодні, маючи такі можливості мультимедійні, ми кожного разу там зв'язуємося з рідними, щось хочемо відзняти, опублікувати. Як це впливає на хід війни? Зокрема, ваші відзняті матеріали. Чи ви думали про те, що саме ви фотографуєте, в який момент і які наслідки цього всього? Я намагався знімати так, щоб я якісь фотографії в подальшому публікував, тільки після того, як там пройшов енний термін часу, і там, можливо, вже обстановка помінялась, і через це якби якихось наслідків там для мого підрозділу і людей, ну, їх не буде. Ось до цього треба відповідально відноситись. А так то, якби, якщо говорити про можливості фотографій і там їх щитування, там ці методи Осінта, то звичайно, якби воно сильно впливає на хід війни. Якщо навіть взяти там моменти, є прикольні історії з як зараз там через ті ж самі тіндери, бадушки знаходять росіян, і вони там зливають дані, самі того, ну, можливо, не усвідомлюючи до кінця. І потім це застосовується, ну, якби безпосередньо в бойових діях, або там якась аналітика робиться. Тому якби можливості у всьому якби є, просто питання, як їх використовувати. Ви, власне, були на Запорізькому та Донецькому напрямку, як я вже казала, піхотинцем. Чи змінювали ви військову свою кваліфікацію під час бойових задач? Як часто доводиться військовому, який потрапив на бойові задачі, змінювати ролі? Доволі часто. Ну, в залежності від ситуації і задачі, яка є. Тому що там то, що в тебе написано в військовому квитку, не означає, що ти будеш однозначно цією людиною і будеш виконувати постійно цю роботу. Тому що обстановка змінюється, і обставини можуть бути зовсім непередбачуваними. Тому що там, якщо ви їхали, наприклад, просто кудись на задачу, вашого водія поранили, то якщо ти можеш повезти машину, ти ведеш її. Або ти вмієш чимось користуватись, там, якщо ти просто стрілець автомата, але вмієш користуватись кулеметом, то якби ти береш і працюєш, якщо така потреба є. Просто якщо брати мій досвід, то в мене основна спеціалізація на кулеметах була, як і від важких до легких. То я пам'ятаю ситуацію, що ми оце на Донеччині, як наш перший вихід був, то мій командир каже: ти ж ПКМом вмієш користуватись? Я такий: ну та, звичайно. Я приходжу туди, а там не ПКМ, там якісь чехословацького виробництва, що саме чехословацького виробництва кулемет, і він там зовсім, ну, типу, механізм мені не зрозумілий. То я там 2 години над ним ламав голову, як ним розібратись. Добре, що було цих 2 години? Ну, так, да, що зрозуміти, я зміг розібратись. Ну, типу, я користувався в моменти, коли треба було автоматом, але просто була потреба саме в кулеметі, тому що він спрощує життя піхоті в таких обставинах. Я з ним розібрався, і все. Типу, формально я знову кулеметник. Хоча, типу, я пройшов наче просто такою з автоматом. Так, як показує кінематограф, війну вхопив будь-який кулемет чи зброю і одразу стріляєш, так не працює. Ну, ні, треба мати трошки клепку, щоб вміти користуватися чимось. Оскільки ви піхотинець, вам буквально потрібно було вести контактний бій з ворогом. Знаєте, сьогодні кажуть, десантно-штурмові війська перекладаються як десант, який швидко вмирає. Чи можете ви спростувати чи підтвердити таку думку? Ну, я, можливо, не був би таким сатиричним, тому що я не маю відношення до десантників, це краще нехай вони говорять. Ось, але то, що, ну, бувають складні моменти, через що гинуть люди, і це можуть бути непередбачувані обставини, це факт. Як приклад, моя історія, коли ми там тільки заїхали на Донеччину, у нашого батальйону був перший штурм, і у нас там за один день, ну, загинуло доволі багато людей, ну, моїх друзів, побратимів. Це там до 17 чоловік доходило. І в подальшому, типу, на таких ділянках, де у нас на Запоріжжі, наприклад, таких втрат не було, на Донеччині були. І якби це не то, що там фактор, що всі хочуть вмерти, або просто так складається і все. Тому якось важко про це говорити стосовно того. А чи можна якось відсторонитися від розуміння того, що за кожним життям стоїть доля, історія, певні стосунки дружні? Чи можна якимось чином мінімізувати вплив психологічний війни на себе під час бою? Я думаю, що так.
просто момент такий, наскільки ти зближений з людьми, з якими працюєш. Тому що бували ситуації, що там це умовно рандомні персонажі, з якими ти побачився в перший раз. І якби, ну, якщо ти вже довго в бояшці, то якби ти до цього відносишся відповідно. А мені особисто було важко, коли там саме близькі друзі, з якими я був безпосередньо в таких, ну, акціях, що мені важко навіть згадати, що там було. Але і вони гинуть, то тоді мене починає особисто плавати. А якщо брати в загальному. Були картини, там, коли там на Запоріжжі біля Роботина були, ну, вже тіла, висохші до костей, і вони як мумії просто. Ну і якби в мене враження були на той момент спокійні, і якісь такі речі критичні, ну, якби вони, мені здається, максимально індивідуальні, тому що для когось там просто обстріл там плотний, там артилерійський, може вже там зробити так, що в тебе поплавиться криша. А для когось це так, типу, як сигарету перекурити, йому нормально. Хтось поїде в дурдом, а хтось, типу, далі буде виконувати задачу. Ну, тобто це так сугубо індивідуальний психологічний фактор, що я навіть не знаю, на що там треба орієнтуватися або якось сприймати. Тому що поки ти всі обставини сам не попадеш, ти не зрозумієш, чого ти там вартуєш безпосередньо. А чи доводилося вам рятувати своїх побратимів, накладати турнікет, виносити з бою? Насправді. Турнікети – ні, я просто перематував, ну, типу, там були легкі поранення осколкові. Але доводилось виносити тіла безпосередньо вже тих, хто там, ну, на щиті був. Ось, то було важкенько, звичайно. Такі ситуації були. Це було, пам'ятаю, на Донеччині біля Степового. Там наші сусіди з моєї бригади, з 2-го батальйону, то хлопці йшли на евакуацію і виходить, вони проходили позаду нас, і один хлопець йшов, він там скандибаючи, ми йому почали кричати, щоб він біг до нас, бо, ну, видно, що він, типу, не сильно соображає, куди він йде. І він забіг до нас, я його почав перематувати, і вийшла така ситуація, що він сказав, що його побратим, він там червоний, ну, тобто він важко поранений. І мій командир уже побіг туди до нього, він прибігає, каже, що там, типу, його треба тащити вже зараз. Я кажу, що в мене є носилки, але треба почекати, щоб обстріл кінчився. Він цього не чекає, біжить на край посадки за іншими, його теж трьохсотить. Він до мене прибігає, каже, от рація, ти за старшого. І він виходить, іде на евакуацію, я доматую цього чувака, приходжу вже до того, хто був червоний, це там у нього позивний магазин був. І він уже, типу, чорний, ну, тобто він вже мертвий, то його доводилось, ну, на носилках я його дотащив до позиції, і то там мені підсобили хлопці, а оскільки я старший, то це так, типу, рандомно, ти вже ним стаєш, то я залишив всіх на позиції, і мені треба було цього хлопця дотащити до точки евакуації, бо там їхали якраз Бредлі. То я, можливо, там до 100 метрів його тащив сам. То це, я вам скажу, ну, задоволення таке собі. Не то, що там, типу, сам труп якось напрягає, ти до цього звикнеш. Просто це фізичне навантаження і ще плюс момент, що самому ще якось не зажмуритись під цим всім. Ну, така собі історія, неприємненька. Долі секунди можуть змінити таке значення з 300-го на 200-й, з червоного на чорний. І найгірше, напевно, що потрібно розуміти важливість і значимість під час цього, чи варто тягнути насправді свого побратима і забирати тіло з поля бою, чи самому втриматися і вижити. Як тут обирати? Як швидко аналізувати, як діяти в критичних ситуаціях, коли там може затримати побратим поранений цілий підрозділ або збільшити кількість втрат? Ну, я думаю, це варто відштовхуватись від ситуації, тому що в мене була історія, коли там був тільки перший мій захід, і моєму знайомому тоді ще з першої роти, це там покійний Дніпро, хлопець, він був командиром взводу, то там на тропі він розминався з хлопцем, і одному відірвало п'ятку, а цьому Дніпру, то йому там вище коліна відірвало наче. І він там просто витікав. І просто проблема в тому, що там така ділянка, ну просто тропа в дві ноги. І проблема в тому, що ти з людьми розминаєшся, ти сам себе ставиш на ризик. І в той момент, коли це побачив,
то мені треба було йти далі, тому що я затримую людей позаду себе і також підставляю себе, тому що там якраз і обстріл, і стрілецький бій, коротше, несеться просто непонятно що. То я тоді пам'ятаю, я пішов, і через якийсь час його вже там інші хлопці, які вертались, ми типу дали хід, вони його вже змогли забрати. Ну це так, від обстановки. Але в контексті, щоб забирати тіла, ну я не знаю, я прихильник того, щоб по можливості, по максимуму, коли є нагода, то ну, щоб забрати, аби там батьки, там близькі мали можливість похоронити, тому що коли там люди йдуть безвісти зниклими, хоча по факту просто не можуть забрати тіла, ну це дуже сильно так впливає на психіку, ну і особливо на стан близьких людей. Чи думали ви, чи аналізували можливості загинути на війні, як би ви хотіли, щоб з вами сталося, чи щоб обов'язково доправили, чи просто залишили, не ризикуючи життям? Ну, я б точно не хотів, щоб через мене ще хтось загинув, але я не знаю, як там у інших, але в мене була, пам'ятаю, така серйозна розмова з моїми батьками стосовно, якщо я загину, то щоб мене обов'язково кремірували, бо я прям не хотів, щоб типу, мене хоронили. На табуретках перед під'їздом. Да. І оце от всі, типу, ці там вшествія. Ну, коротше, я цього максимально не хотів. Але просто сам факт, що настільки дурний час, що тобі доводиться говорити зі своїми батьками про те, як тебе хоронити, раптом що. Але це, типу, такий, не знаю, відповідальний підхід. Я не знаю. Але ну, по-різному. Відношення буває. Сьогодні, на жаль, маємо такі розмови, і вони часті в наших сім'ях. І стосовно того, що коли я піду на війну, що тобі робити, це стосується там чоловіків, які дають поради своїм жінкам. І з батьками якось потрібно розумітися. Але, напевно, ці розмови не так виснажують, як втрати своїх друзів, буквально, коли ти вже бачиш, що вони загинули. Наскільки деморалізує те, що люди, з якими ви йшли в бій, вибувають? Якщо брати безпосередньо бойову роботу, то там поповнення, які там приходили, я пам'ятаю, то це була максимально мрачна історія для мене. І коли ти там був впевнений в тому, що тебе твій друг, з яким ти там прожив півроку, проходив навчання, ви злагоджувались постійно, ви там стали вже такими братюнчиками, його вже немає, і замість нього стає якийсь, ну, типу, для мене поц, то ну, мені якось важко психологічно налаштуватись на те, щоб виконувати задачу. Хоча я там, як військовий, маю відноситись до того, там, можливо, по-іншому, але ну, воно давить на голову так чи інакше. Плюс розуміння того, що є якісь історії, які ви проживаєте, і ці люди стають, ну, типу, ближче, ніж там звичайні, типу, близькі люди. І ну, це теж так доволі сильно важко прожити. Сьогодні дуже багато розмов про демобілізацію. Як гадаєте, якщо повернуться військовослужбовці, які вже там закріпилися, і на заміну їх прийдуть новачки, як довго ми протягнемо? Ну, я просто не думаю, що це так відбудеться. Прям ротація така масова, бо це просто ситуація цього не дозволить. І люди на місцях якби безпосередньо розуміють. Ну, якби є просто моменти, що там рішення командира батальйону навіть там на перевод і там якогось просто бійця, це його рішення, це не рішення бійця. Тобто він може це забракувати. Так же саме, як і звільнення з частини. Ну, якби, якщо там це не погоджується ніяк, то ти можеш служити до талого. Тобто я не думаю, що це будуть прям такі якісь проблеми, тому що як це хороший тон в підрозділі, це тоді, коли безпосередньо в самому підрозділі новачки приїжджають, вони йдуть зі старічками на позиції і здобувають якийсь досвід, і після того вони вже типу як окреплі і мають можливість самі типу вже когось за собою вести. Ну це тільки так. А не так, що типу новенькі приїхали. Хоча і такі ситуації бувають, бо ситуації різні. Як гадаєте, як можна виграти у цій війні і чи взагалі буде фінал? В мене рецепту нема, на жаль.
А стосовно фіналу, я думаю, він настільки далеко, що ми навіть не уявляємо, наскільки до кінця. Ми сподіваємося, що насправді силою, мужністю наших захисників нам вдасться посунути противника, ворога з нашої країни. Дякуємо вам за те, що долучилися до цієї боротьби, і чекаємо від вас вже вашого медіапроекту, яким, сподіваємося, буде більше людей заряджені і розумітимуть, що війна не закінчилася, що потрібно жити далі, підтримуючи наші Збройні Сили, наших військовослужбовців, щоб хоча б тримати те, що маємо. Дякуємо вам. Дякую за запрошення. Тож, друзі, сьогодні надважливо бути дотичними до війни, не забувати, що боротьба продовжується, тож робімо все, що від нас залежить. Це була програма «Наші крок до перемоги». Зустрінемось.